Привіт, Україно! Сьогодні у нас, дай Боже, поновлення в нашій рубриці «Подарунки від підписників». В даному відео ми виконуємо прохання Владислава Чайковського, щоб відкрити його даруночок саме в день мого народження. Тобто сьогодні, 31 серпня. Ми отримали цю доставочку трошки раніше, і мене трошки крутило-вертіло пару днів, щоб, цікаво, що ж там може бути. До слова, я мав честь познайомитися з Владиславом в минулому році на своєму дні народження особисто. Він до нас з родиною приїздив, привіз нам, черговий подарунок в минулому році, а саме це картину, яку він зробив своїми руками, намалював маслом. Всі відоси, які пов'язані з ним, я обов'язково заставлю в описі посилання, якщо вам буде цікаво, що він нам дарував раніше. Ну, до слова, можна, в принципі, кімнату заводити вже окрему, чисто для нього, чисто, якби, кімната пошани і подарунки від Владислава Чайковського нашому каналу, мені там, нашій сім'ї. Тобто, реально, якби, молодий чоловік, але він дуже талановитий і робить дуже добрі подарунки. Ну, досить вже лякати, треба відкривати, бо, і так дуже багато часу пройшло. Значок крихке обіцяє дуже цікаву річ. Ну так, в двох словах, я тільки-но з ним спілкувався телефоном, поздоровлення приймав, то він сказав, що неочікувано навіть. Ну, я так, були думки, що там може бути, якби, від нього, але він сказав, що все рівно не вгадаєш. Ну, навіщо гадати, якщо можна відкрити і подивитися. Тим паче, нарешті час прийшов. Так. Ну, йдеш дивитися, чи ні? Ну, йди. Ну, що там? Все нормально. Все нормально? А ну? Тобі нравиться? Угу. Що? Що тут? Просто. Просто? Да. Доставати будемо? Да. Показувати будемо людям? Да. Ну, що я можу сказати? Ну, дійсно, не думав. 3D. Ефект об'ємної картиночки. 100%. Да, МТЗ є, славутий, все є. Ну, комбайн там, да? Да, МТЗ є. Ну. Красиво, Мусяня? Угу. Дуже красиво? Да. Це що таке? Люди. Ні, люди, то понятно. Подарок це чи ні? Да, да. Подарок? Да. На день рождения? Да. Да. Тобі нравиться? Пойдем покажем бабі. Бабі покажем? Да. Ну, бабі ми зараз підемо покажемо за кадром уже. Ну, крутяк, крутяк. Ну, це, по-моєму, з пластиліна зроблено. З пластиліна ще й, по-моєму, якби підкрашено, так? Да? Пофарбовано. З ума з цим можна. Ну, це для мене, ні. Мені краще гайки покрутити і десь щось приварити, щоб не відпало. Що написано? Що написано? Сільхозпеределкін написано. Ось, бач, Сільхозпеределкін. Хто це такий? Ну, привіт, Україно, хто каже? Костя. Костя каже? Да. Да? А ти кажеш привіт, Україно? Да. Молодець. Дуже дякуємо тобі за таку творчість. Я, правда, не уточнював, уточню пізніше узнаю, чи сам, може, з братухою робив. Вони от, там, малий теж, він, вроді, з пластиліном, так. Ну, не знаю, не буду, якби, там, акцентувати на цьому увагу, хто що робив. Дуже приємний подарунок, дуже класний. Я ж кажу, треба кімнату вже окремо пристраювати, коротше, десь тут кімнату пошани, щоб було де розміщати ці подарунки від нього. За мною теж не заржавіє. Я знаю, що вже і на порозі твоє день народження, тому чекай від нас презент теж. Можливо, дрібничка, але я думаю, для тебе буде приємною дрібничкою. На цьому будемо завершувати. Дякуємо дуже ще раз за подарунок. Всі посилання корисні в описі. Підписуйтесь на канал. До побачення.